Власник мережі кав'ярень Володимир вперше за майже місяць простою заводить генератор. Його чоловік придбав, аби забезпечити роботу закладу під час блекаутів ще в кінці грудня за 42 тисячі гривень. Як вже пішли безперебойні подачі електроенергії, ми вже перестали його заводити, але вивозимо на вулицю, тому що в приміщенні він займає і певну площу, і від нього є запах паливно-змащувальних матеріалів, тому ми його вивозимо сюди на вулицю. Так само без роботи припадають пилом прилади і в цьому магазині мототехніки. Останній генератор тут продали 10 днів тому. Пік продажів припав на листопад. Нині попит зовсім зник. Це вплинуло і на вартість техніки, яка взимку сягала в середньому 15-45 тисяч гривень. Ціни дуже впали, генератори вже нікому не потрібні. Як на мене, вже ніхто ними не користується, тому що світло вже є. А ціни дуже значно впали, навіть дешевше, ніж довоєнні ціни, якщо брати курс долара. Зараз мінімальна ціна за більш-менш непоганий генератор – 9 тисяч. Це чотирьохтактні генератори. А двотактні навіть цін не знаю, тисяч 4,5-5. Мабуть, можна і такий генератор знайти. Схожа ситуація і в онлайн-магазинах. В мережі продають здебільшого нові генератори та зарядні станції. Позбуватися придбаних восени приладів українці поки не поспішають. Але поодинокі пропозиції все ж трапляються. Тепер у мене виходить, він стоїть за ненадобністю, я його продаю. Він був у нас десь два з чимось місяця, але ж не в постійній роботі, бо він у нас не підключений до квартири. Я радий, звісно, за всю країну, що так у нас вирішили питання, але я тепер дам збіті, яке я не знаю, коли продам. Зважаючи, що більшість власників поки не продають генератори, а потреба в них зникла, спеціалісти радять підготувати техніку до тривалого зберігання. В такому положенні це працюючий генератор, перекриваєте паливний кранік, заводите генератор. І до того, як він почне вже як чхати, як йому не вистачає палива, до цього моменту він проробив і заглушили його. Якщо цього не зробити, то потім генератор набагато важче завести. Він може навіть і не завестись. Володимир – один з тих, хто продавати свої генератори поки що не збирається. Це все вкладені гроші. Я не знаю, як бути з ними. Є думка здавати їх в оренду, але я ж розумію, що зараз тих генераторів у всіх купа. Продавати поки що не будемо, бо невідома перспектива того, що буде відбуватися в нашій країні. І додає, після перемоги України планує безкоштовно передати техніку тим, хто її потребуватиме. Олексій Маркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.